Початок грудня 2024 року російська авіація бомбить сирійські міста Алепо та Ідліб. Так, кремлівські окупанти допомагають тамтешньому режиму вже майже 10 років. Однак цього разу існує одна принципова різниця. Уперше за тривалий час сирійські повстанці на чолі з опозиційною організацією Гаят Тахрір аш-Шам пішли у наступ і захопили понад 30 населених пунктів. Вони просуваються і далі, тож сирійський диктатор Башар аль-Асад знову попросив допомоги у своїх друзів із людожерських режимів Ірану та Російської Федерації. За 24 години може статися будь-що. Повстанці можуть скинути владу, що десятиліттями подавляла людей, травила їх хімікатами і загрузла у корупції. А може і ні. Якою буде реакція західного світу? Чому Сирія – це суцільне поле бою, яке спалахує раз на кілька років? Як Росія та Іран ділять інтереси у цьому регіоні? Це програма «24 години до миру». І ми з вами підсумовуємо помилки, декларації на словах, а не діях та байдужість демократичного світу, аби поміркувати. Кожні 24 години ми справді наближаємося до миру у різних регіонах світу, але якою буде його ціна, поки не знає ніхто. Для того, аби зрозуміти, що у Сирії відбувається зараз, потрібно заглянути у далеке минуле цієї країни. Завершення Другої світової війни та перерозподіл світового порядку звільнили чимало країн від контролю інших держав. Так сталося і з Сирією. 1946 року останні французькі війська покидають ці території. Відтак Сирія проголошує свою незалежність. На Близькому Сході обережно прокльовується демократія, однак вона заглушується інтересами інших країн та постійними чварами із насадженим сусідством. Цього разу вони не окуповують, а насаджують режими своїх ставлеників. На початку 1949 року молода сирійська держава ворогувала з Вашингтоном. По-перше, Сирія вела війну з американським союзником Ізраїлем. Крім того, Сирія була єдиною країною Близького Сходу, яка блокувала трубопровід Арамко, мережу арабсько-американської нафтової компанії, яка мала доставити життєво важливу нафту для відбудови Західної Європи із Перської затоки. За цих обставин співробітники ЦРУ уклали союз з начальником штабу сирійської армії Хусні аль-Заїмом. Вони спробували створити режим. Відтак перший в історії державний переворот на фоні постійних конфліктів з ізраїльтянами провів ставленик США генерал Хусні Заїм. Незважаючи на вступ на посаду президента, адміністрація Заїма тривала лише 138 днів. Хусні Заїма скинули у результаті ще одного державного перевороту. Наступним воєначальником, який його здійснив, був Адіб Шишаклі, який перебрав державну владу в 1951-му. Він приступив до встановлення президентської республіки з перерозподілом влади від законодавчої до виконавчої, тож його намагалися завербувати американці. 1951-го Штати спонукали Аль-Шишаклі повністю розпустити і без того ослаблений парламент і оголосити повну військову диктатуру. Але це сирійців не надто влаштовувало, тож розколи в армії та народні заворушення зрештою призвели до відставки Адіба Шишаклі у 1954 році. Ці зусилля США забезпечити стабільність у Сирії мали, звісно, геть жахливий результат. Нікому не сподобалося б, що заради грошей і нафти у їхній країні хочуть встановити військову диктатуру. Тож Сирія на роки стала місцем державних переворотів, розбомблених міст і хаосу. 1963 року в результаті змови до влади в країні прийшла партія Баас із антизахідними настроями. Тоді серія чергової боротьби за владу, і правити країною почав Хафез Асад, батько нинішнього диктатора. Середній син Башар успадкував унітарну напівпрезидентську республіку у 2000 році, хоч його правління спершу називали м'якшим, ніж у батька. Зрештою, саме він закрутив гайки навколо Сирії, перетворивши її на місце вічних протистоянь до десятка сил одразу. Башар аль-Асад намагався створити собі імідж захисника від внутрішніх терористів, наприклад, Ісламської держави, але натомість став залежати від підтримки іноземних покровителів – Ірану та Російської Федерації. Ця допомога і є основною причиною того, що уряд Асада зміг зберегти свою владу. Закручення петлі навколо свободи слова, вільного ринку та нормального життя закручувалося упродовж не одного десятка років. Ставало тільки гірше. Тож 2011 року у Сирії почала розгортатися громадянська війна. Усе почалося з демонстрацій, які були частиною арабської весни. Протестувальники вимагали відставки президента Башара аль-Асада. Мітинги не припинялися, і для їхнього придушення сирійський уряд почав застосовувати танки та снайперів. В особливо неспокійних областях перекрили воду та електроенергію, і урядові сили почали конфіскацію борошна і продуктів харчування.
Сирійська армія взяла в облогу низку міст, серед яких Хама, Ідліб, Латакія. Вони були холоднокровними і жорстокими. Солдатів, що відмовилися відкривати вогонь по своїх же співгромадянах, по демонстрантах, стратили їхні ж побратими з сирійської армії. Саме у той період сирійські повстанці та опозиція до влади розуміють, протести без зброї в руках не дадуть результату. Їх просто знищить важка бронетехніка чи зарин – отруйний смертоносний газ, який армія Асада застосовувала, щоб взяти під контроль низку населених пунктів. Звісно, диктатор усе заперечував. Це гра. Дуже примітивна гра, щоб атакувати сирійську армію. Найважливіше питання – чому? Бо терористи втратили американську, французьку, британську підтримку, яка надавалася, щоб дестабілізувати Сирію. Вони втратили козир. Відтоді ця війна то спалахує, то затихає, але лише на певний проміжок часу. І в цих протистояннях зломить ногу не лише нечистий, вони мають низку сторін конфлікту. Іноземні сили, серед яких Іран, Росія та терористичні угрупування Близького Сходу підтримують режим Башара Асада. Ісламська держава намагається відстоювати свої інтереси. Опозиційна Гаят Тахрір аш-Шам, що виросла на терористичній основі, але тепер намагається боротися за своє більш цивілізовано. Туреччина, яка підтримує повстанців, але бореться проти курдів, ще однієї сили, що взагалі хоче створити свою державу на цій території. І звичайні сирійці – люди, що потопають у конфліктах упродовж поколінь. Велика кількість із них – 11 мільйонів – станом на зараз є біженцями в інших країнах світу, рятуючись від хімічних атак, катувань, розстрілів і тотальної диктатури. Як світ реагує на те, що у них під боком постійно палає країна, що входить до інтересів як колективного Заходу, так і глобального Півдня? З турбованістю і резолюціями на папері. Десь ми таке бачили, наприклад, в Україні. Наприкінці листопада 2024-го повстанці знову почали впевнений рух на позиції сирійських урядових сил. Алеппо уже під контролем повстанців. Група Гаят Тахрір аш-Шам, яка очолює опозицію у Сирії, зайшла у місто Алеппо у п'ятницю 29 листопада. Вже геолоковано, що ХТШ знаходиться в центрі Алеппо. Жителі не тільки не опираються, а й вітають, сприяючи загонам, що входять до міста. Навіть якщо якісь сили Тигра чи інші лоялісти режиму Асада все ще присутні, чіплятися за східні околиці міста безглуздо, особливо якщо з півночі підуть турки із сирійською національною армією. Сирійська армія заявляє, що зазнає серйозних втрат убитими та пораненими у сутичках з повстанцями. Гаят Тахрір аш-Шам захопили частину території, контрольованих проурядовими військовими, і зараз утримують більшість районів Алеппо. А це, на хвилиночку, друге за величиною місто країни. На цьому вони поки не планують зупинятися. Адже згодом повстанці записали відео з гаслом «Ми йдемо Хамо». Хама – місто на березі річки Оронто, у центральній частині Сирії, за 47 кілометрів на північ від міста Хомс та за 209 кілометрів від столиці країни Дамаска. Хама є п'ятою у списку найбільших міст Сирії за кількістю населення після Дамаска, Алеппо, Хомса та Латакії. Тим часом сирійський диктатор Башар Асад, який є президентом Сирії з 2000 року, за даними ЗМІ, ще у четвер незаплановано прибув до РФ, попри те, що його російський колега і союзник Владімір Путін перебував на саміті ОДКБ у Казахстані. У п'ятницю, 29 листопада, речник Кремля нарешті прокоментував ситуацію в Сирії, назвавши атаку повстанців зазіханням на суверенітет Сирії. І ми виступаємо за те, що влада Сирії швидше навела лад у цьому районі і відновила конституційний порядок, додав він. Про Конституцію заговорили ті, хто змінюють її під свого власного російського диктатора, що при владі стільки ж, скільки й Башар аль-Асад. А російська авіація допомагає очільнику Сирії робити те, що вони вміють найкраще – цілити в цивільну інфраструктуру. Але чи досі Росія залишається надійним союзником сирійської влади, якщо її власні війська зараз максимально задіяні у війні проти України? Первопричина сирийской войны и присутствия России, в принципе, на этом театре военных действий – это интересы «Газпрома». Была договоренность с Асадом до тех пор, пока Асад у власти не будет через территорию Сирии газопровода в Европу. Это просто для товарища Миллера, руководителя «Газпрома», еще один источник стабильного дохода. Получается, что, в принципе, побеждать в Сирии, держать там контингент, проливать кровь смысла не имеет.
Раньше это было выгодно еще потому, что, в принципе, на фоне остального, довольно тихого пейзажа международных конфликтов, Сирия была тренировочным лагерем. Туда возили в командировки разных офицеров, разных солдат, разных профессионалов, разных ЧВКшников. Там отрабатывали новые пытки, новые элементы садизма. Там, в том числе, осваивали кувалду, там распиливали заживо людей пилами, там рубили топорами головы. Ну, то есть развлекались, как полагается, в русском мире, потому что, русский солдат-гуманист иначе не может. И все это имело так или иначе приказ сверху, который упирался в экономическую выгоду «Газпрома». А теперь нет такого «Газпрома». Его экономическую выгоду невозможно удержать, в том числе в этом театре военных действий. И самое главное, это теряет смысл. И поэтому, если раньше Сирийскому театру военных действий уделялось очень серьезное внимание, туда даже лично аж прям Суровикин, такой могучий Суровикин, и тот приезжал, и тот там воевал, и тот тоже получил какое-то количество наград, то теперь это фронт где-то третий, четвертостепенный. Командир повстанських бригад Мустафа Абдул-Джабер також заявив, що швидкому просуванню сприяла і нестача проіранських сил у провінції Алеппо. Нові деталі привідкриває і українська розвідка. Особовий склад російського військового контингенту у Сирії перебуває у пригніченому стані через успіхи опозиційних сил, захоплення Алеппо, бойові дії у районі Хами та просування до Хомса. Урядова сирійська армія та військові підрозділи держави-агресорки Росії зазнають значних втрат, тікають з позицій, залишають озброєння і техніку. Відступ має хаотичний характер. До міста Хама, де відбуваються бойові зіткнення, терміново відправляють арабсько-російських перекладачів. Вочевидь, для потреб офіцерів Збройних сил Російської Федерації, які намагаються привести до тями війська Башара Асада. На підмогу у близькосхідну країну московські вожді вирішили надіслати найманців із приватних військових компаній. Очікується прибуття бойовиків, ймовірно, із так званого африканського корпусу. Новосформована вість зла починає усвідомлювати, що не стягує контролю в регіонах, які раніше сприймала як належне. Однак до чого це призведе, розкаже хіба що історія. Новий наступ повстанців у Сирії припав на буремні часи у світі. Далеко від Сирії йти не треба. Триває конфлікт поміж Ізраїлем, Хамасом та іншими терористичними організаціями в регіоні. Якщо посунутись по карті світу трохи далі, Російська Федерація продовжує провадити загарбницьку і кровопролитну війну в Україні. А молоді і небайдужі грузини продовжують у протестах виборювати своє право на свободу, не придушене проросійською владою і кремлівськими загрозами. Світ дивиться і мовчить. На словах підтримує демократію, волю народу, мир, а діла поки що завершуються стурбованістю. Санкції проти диктаторських режимів досі недостатньо сильні, а ті, хто потребує допомоги, досі мусить самотужки торувати собі шлях до перемоги над автократією і диктатурою. Історії України, Грузії та Сирії доводять, якщо дивитися на карту світу і повернути голови у бік Заходу чи Сходу, не існуватиме повноцінного і всеохоплюючого добра. Але точно буде помітно зло ще здалеку. І зараз у сучасному світі воно перш за все пов'язане із Росією. Це була програма «24 години до миру», і за цю добу до нього навіть не наблизилися. Одного ранку прокинемося, і до миру буде лише 24 години, а ми ще не будемо цього знати. Однак якою буде ця доба, залежить перш за все від нас.